Hello, everybody. So, rank down. I need to do some lessons, so let's get into it. Класична Класична музика. музика. Діти. Діти. Джаз. Час. Майже. Майже. I keep getting these ones backwards. Часто. Часто. Майже. Майже. Most. Almost. Okay. Вони грають джаз. Вони грають джаз. They play jazz. Далеко. Далеко. Гурт. Гурт. Мати. Мати. Зазвичай. Зазвичай. Що ви знаєте про джаз? Do you know about jazz? Що ви знаєте про джаз? Чому? Чому? Повільно. Повинно. Джаз. Джаз. Хор. Хор? Ця жінка – відома художниця. Ця жінка – художниця. Відома. Ця жінка – відома художниця. Художниця. Відома. Ці люди співають у хорі. These people sing in a choir. Is it going to be pop music? Це. Музика. Буде. Музика. Кіт. Ай-яй-яй-яй. Це буде поп. Музика. Він слухає класичний рок. He listens to classic rock. Хто твій улюблений композитор? Хто ти улюблений? Хто твій улюблений композитор? Ти улюблений композитор. Who's your favorite I couldn't tell if it was you or they. He is or твій. Ти. I still can't tell, I'm not sure. Хто твій улюблений композитор? Твій. Good thing I double checked it. Це. Відома українська. Народна. Пісня. Пісня. Які твій улюблена американська гурт? Це відома українська народна пісня. Це відома українська народна пісня. Це. Відома. Це відома українська народна пісня. Українська. Народна пісня. Мій дядько – відомий український композитор. Мій дядько – відомий український композитор. Дядько – композитор.
Композитор. Дядько. Дядько. Мій дядько відома українську композита. Дядько. Дядько. Він студент. Слухає. Класичний. Рок. Мій. Улюблений. Український. Гурт. Hey, I got it perfect. Not in the lesson, but in the answers. Let's get the next lesson going. Малювати. Малювати. Мати. Мати. Роман. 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 Вуса. Вуса. Гумористичний стиль. Humor style. Вона читає його вірші щоночі. Вона. Читає. Вона читає його вірші щоночі. Його. I can't remember what the second... I don't remember what the second word was. Наш. Щоночі. Вона читає його вірші щоночі. Вона читає його... Вірші щоночі. That's not it. Вірші щоночі. Вірші. I forgot what that word means. Every, okay. Or no, is it poems? Гумористичний роман. A humorous novel. Ви читаєте фентезі. Мій друг – поет. My friend is a poet. Мій друг пише цікаві оповідання. Мій друг. Мій друг пише цікаві оповідання. Пише. Оповідання. There's another word in there, but I can't hear it. Мій друг пише цікаві оповідання. Цікаві. Цікаві. Оповідання. Yeah. Поети. Пишуть. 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 Уночі. Уночі. Ми любимо читати казки. Ми любимо читати казки. What is this fairy tale about? Про. Ця. Про що? Ще. Ця. Казка. Ми читали його романтичні оповідання. Ой. Окей, let's listen to that one again. Ми читали його романтичні оповідання. Ми. Спальня. No. Читали. Читали. Ми читали його романтичні оповідання. Його. Кухні.
Гаряче. Ми читали його романтичні оповідання. А, роман... Романтичні. Оповідання. We read his romantic stories. Вона. Улюблені. Читати. Фантастику. A poet writes at night. Oh, poet. Романтична література. Література. Романтична. Романтична література. Романтична література. Література. Романтична. Романтична. Література. Література. Романтична література. Вона любить читати фантастику. Ви читаєте фентезі? Ви читаєте фентезі? Читаєте. Читаєте. Ви читаєте фентезі? Фентезі. Фентезі. Читаєте. Ви читаєте фентезі? Його вірші не про це. Вірші. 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 Його вірші не про це. Вона любить. Любить. А, улюблена. Читати. Фантастику. Поете. Not poet. Poets. Multiple. Gems. More gems. Okay, let's go for a little bit longer one and earn some hearts here. Віктор. Привіт. Привіт. Батьки. Батьки. Але. Але. Але грати. Грати. Подорож. Подорож. Чоботи. Чоботи. Телевізор. Пальто. Пальто. Телевізор. Лікар. Лікар. Дизайнер. Дизайнер. Один. Один. 16. 16. 20, 30, 40. 20, 30, 40. Три студенти, 13 студентів. 5, 6, 7. 5, 6, 7. Either this one or this one. I'm going to go with my first choice. And it was neither of them. Ugh. Моя подруга – лікар. Моя подруга – лікар. My friend's a doctor. Мій син любить плавати і бігати.
Мій син любить плавати і брати. 7 років. 7 років. Років. 7 years. Я граю у хокей. Я граю у хокей. Моя бабуся брала, бігала марафон. Марафон. Он. Привіт, Віктор. Привіт, Віктор. Ви плавала. Марафон. Бігали. Марафон. I would have got that wrong if I didn't look. Ви бігали марафон. I need to get that word in a voice over. So, finishing the day with 4 hearts. So, thank you for joining me, and I'll see you in the next video. Have a good night, folks, and stay safe, everybody.